А я тобі ще подзвонив, по-моєму, ти трубку не взяв. А, це не лежали тут спочатку? Та я не знаю, де ви лежали. Ну, я оцю історію знаю вже місяць. Ну, я знаю, все почалося з хворого Марка, я ж кажу. Ну, от, і мені, ти з Сиріком щось балакав, і мені... Це вона лежала... А він тобі сказав, що він такого не може робити, щоб ти до мене позвонив. А ти не позвонив. Ну, не позвонив, та й не позвонив. Ну, ти вже знав, що сись... Вже мог би подумати. Я просто не мог подумати, якщо тут сказав, масаж. Так, отож, при чому тут масаж? Тут, розумієте, мені розказували. Слухай, це не просто масаж. Я поправляю позвоночник. Вбираю причину, щоб не були в спазмі мишці. А якщо мишці будуть не в спазмі, значить буде і кровообіження, і лімфоотток, і все буде правильно працювати. Не їх збой. Ілі ти думаєш, голова чого? Ну, при чому голова? Воно все взаємосвязано. Для того, щоб їсти голову. Все взаємосвязано. Тільки якщо воно все передавлено, йди сюди. Пробуй з якимось. Іди сюди. Ти так лежи, лежи. Ні-ні-ні. Натягни голову, на лоб положи. Пробуй який. Отут должно м'яко. Ось все, нажимай. Воно тут должно м'яке бути. А отут воно все не проходить. Ось сюди. Це все болить. А ну скажи, болить тут? А вчора, позавчора боліло тут, так? Да? Так. Да. Ну, все одно напряжені оці ось міста, так під це від... Вони просто... І от туди вже не проходить. Поняв? І сисевідні мишці в неї болять оці перед. Щоб з телефоном не сиділа, тому що затягує, вбиває тілі. Ну, вона вже... Так от, при чому тут масаж? А от бачиш, при чому масаж? Ну, може, в телефоні... Що? Ну, що, вже все. Мама, дай телефон. Да. Телефон буде затягувати це все. Ми стараємося не давати. Оце ти сидиш, ось отако зробив. Оце вже показує, що ти спазмірований. Ні, ну я ділю просто за да, те, щоб тобі лучше. Да, щоб лучше стало, тріснув так. Ні, воно не тріщить. Ну що було тільки що? Ну, то мені показало. Ні. Ну, хорошо. Так хорошо, да, Аня? Сьогодні не так больно? Ну, хорошо, то я думав, що сьогодні може бути ще больніше, воно ще не так больно. Ну, тобі зараз ще веселіше стало, да? Mm-hmm. Дівочку возили з п'ятихаток, ходила так бочком і все не плаче, все не плаче. Отак, як роблю, у них настроєння тут починає підніматися, починають улибатися, сміятися. Так вона сутки сміялась, приїхали на другий день і привезли в неї челюсті всі болять за душу. А то вона все одно в настроєнні, сплакала, все просто так плаче, от просто так. Оце таке состояння, тільки вона ще не плаче. А ти пускаєш мозг питання, зразу вона з веселіє стає, все вона улыбається. І почне зараз їсти сама не буде заставляти. Тільки як це буде швидко, як воно вже анорексія почалася, я не знаю. Ти попробуй, ти подивися, анорексія взагалі не лічиться нах. Просто не лічиться. А вона вже починає хоч якось. Ви не зможете її заставити, якщо вона не захоче їсти. Якщо глотка не буде глотати, ти хоч її заливай, вона їсти не буде. Хоча мені сказали лічуща, якась вічність, каже, анорексії 6 років немає такого діагнозу. Ну як? Анорексія ж вона як? Все, давай не будемо. Серега. Ні, просто я кажу, що... Анорексія – це не хочеться їсти. Так, а їй діло в тому, що все не хотілося їсти. У неї був страх. Слухай, позавчора перший сеанс, я в неї питаю, ти хочеш їсти? Не хочу. Ну, а вона мені ще в больниці, я її не раз спрашиваю, а чому ти не хочеш їсти? Я боюсь. Та то, що панічні атаки. Так отак же... А ти хочеш їсти? Так, хочу. Так... А чого не хочеш? Слушай. А чого не їсти? Я боюсь. Сирова, так оце анорексія так і проявляється. Ти хоч ні, анорексія не така. Анорексія – це коли ти їси, і воно тобі, ти його потім не можеш, воно не сприймати організм. Оце, що чоловік просто вже воно отримає. Давай я тобі зараз вікопедію наберу, ти почитай. Що ти за мною збориш? Візьми на в телефоні, почитай поки. Набери, анорексія, почитай. Що таке анорексія? Давай не будеш
Ну, хорошо, ви кажете анорексія. Це їсть і що? І, а воно не хоче. Та не їсть, не їдять вони просто. Нема апетиту, вони не хочуть вже їсти. Єсть. Ні, починається з того, що воно їсть, вони хочуть похудати, це взрослих. Mm. Да. Таке потрібно. Іменно проявляється вже в осознаному взрослому. Все. Не перебувало все. Розказ. Я вам казав, що в мене малий спочатку заболів пневмонією. А, це ти розказав. Так це додавало, ротовірус додавив, все, я це поняв. Це не ротовірус. Це ще й було в февралі, в кінці февраля. Потім, після того, як ми його прокололи, вилічили, заболіла мала. Температура 39, ну якась інфекція. Да. Вона 4 дні лежала, ми її температуру збивали. Ну, ми апетит, понятно, що ухудшився. Ну, як у любої дитини, да. Температура, воно 6 особо не так. Да. Ну, а потім вже поїхали в ЦРБ, стали кров. Я не пам'ятаю, там, ну, короче, лейкоцити понижені там. Переворачивайся.